старовинна красива будівля. Якщо б вона зберіглася, можна говорити, що це була б однозначно родзинкою нашого міста Хмельницького. Також буде будинок, де зараз знаходиться фотомузей. Це колишній готель Проскурова. Трьохповерховий, також дуже цікава історія цієї будівлі. Буде фотограф і буде такий схід сонця і така перспектива. Мурал буде в таких монохромній гамі, такий майже сепія, але трошечки з такими витонченими відтінками.